найбільш уваги приділяємо такому духовному пережиттю цих подій, тому що в літургії дуже багато символів, які допомагають роздумувати над тим всім, що сталося майже 3000 років тому. Саме таким символом в католицьких парафіях стає темниця Христа. У Страсний четвер віруючі приходять до цього місця, аби роздумувати над ув'язненням Ісуса Христа в темниці, розповідає отець Павло. За словами священника, декорації спонукають людей заглибитися у свій внутрішній світ та замислитися над тайнами життя. Вже наступного дня акцент віруючих зміщується до іншого місця – гробу Господнього. Люди тут найбільше часу проводять, люди, священники. Тут робиться декорація Голгофи, тобто місце, де помер Ісус Христос, і можна побачити, що є три хреста. Один з них – це хрест, на якому помирав Ісус Христос, і два інших – це хрести, на яких помирали розбійники, які розмовляли з Ісусом Христом. Згодом з гробу Господнього зникне фігура померлого Ісуса, а сам гріб залишиться порожнім. Будують такі декорації не за правилами, продовжує далі отець Павло. Їх мета – створити місце і час, і передати події 2000-ї давнини. Проте у світі часто нівелюється сама суть свята, і часто воскресіння Христа замінюється іншими символами. Є такі люди, які знають, що освятити Пасху чи там яєчка, то це найбільше якийсь такий вчинок на Великдень, або, можливо, єдине, можливо, раз до року. І колись було дуже цікаво, що я почула, що в Америці навіть шукають десь там якісь зайчики в траві, або якісь там крашенки, або ще щось, і зводиться все до того, що, скажімо, лише до освячення великодних страв. Житомирянин і католик Мирослав Вітковський розповідає, що віру отримав у спадок від батьків. Час перед Великоднем називає відповідальним не лише за купівлею продуктів та приготуванням страв, а й духовним очищенням та примиренням. Сповідатись перед Богом, перед людьми, перед родичами, перед в родині безпосередньо. І тоді ця Пасха буде дійсно така, як вона є в християн. Священники кажуть, що час пасхального трідіуму вимагає від них надзвичайних зусиль. Підготовка до проповіді, тривалі урочисті літургії та нічні молитви виснажують фізично. Дуже втомлюємося. Це дуже тяжкий час для священників, тому що більше не висипаємося і цілий день працюємо, і тяжко працюємо. Відомо, що не завжди фізично, тому що фізично якось там залишаємо цю працю для людей, які хочуть допомогти. Але більш така праця розумова, скажімо так. Окрім духовних, в костелі є також і зовнішні приготування до Великодня. Зокрема, отець Йоанн старанно мив вікна перед святами. І хоча телекамери соромився, від своєї справи не відступав. Юлія Свінціцька, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.